Вітаю! Відкритий продовжує свою роботу, як завжди о цій порі новини. Для вас у студії працює Вікторія Вахрушина. І про головні події п'ятниці дивіться просто зараз. На замку. Україна закриває кордон для прибулих з Індії. Тільки за останню добу там підтвердили майже 400 тисяч нових випадків інфікування коронавірусом. А другий тиждень поспіль в країні фіксують світові рекорди з приросту хворих і за кількістю жертв пандемії, кажуть в українському МОЗ. Загальна кількість заражених в Індії – 18 мільйонів 700 тисяч. Тому Кабмін ухвалив рішення закрити в'їзд із цієї країни. Заборона почне діяти з опівночі 2 травня для всіх прибулих з Індії та тих, що перебували на її території не менше 7 днів протягом останніх 14 днів. Громадяни України, іноземці та особи без громадянства, які постійно або тимчасово проживають на території України, є подружжям або дітьми громадян України, які перетинають державний кордон на в'їзд в Україну і прибули з Республіки Індії, також підлягають обов'язковій самоізоляції, незалежно від наявності і результатів тестування методом полімеразної ланцюгової реакції. Тим часом за минулу добу в Україні зафіксували понад 20 тисяч людей, які подолали корону, і більш як 10 тисяч захворілих. Лідерами із захворюваності залишаються столиця, Харківська, Запорізька, Львівська області, а також Дніпропетровщина. У регіоні діагностували 930 інфікованих. Найбільше нових випадків у Дніпрі, Кривому Розі, Кам'янському та Новомосковську. У той же час тих, хто здолав коронавірус, вдвічі більше – 1689. Найкращим способом зупинити хворобу є вакцинація, кажуть експерти. На Дніпропетровщині першу дозу препарату проти COVID-19 отримали майже 55 тисяч людей. Зараз щеплення роблять людям віком 65+. Їх імунізують корейською вакциною AstraZeneca. Записатися на щеплення можна у свого сімейного лікаря чи в реєстратурі найближчого пункту вакцинації. А ще на порталі «Дія» або за телефоном гарячої лінії МОЗ. То самое главное защита от ковида, которая сейчас есть у нас возможность, это привиться вакциной. Многие проявили желание, мы себе оформляли их на списки и говорили, что как только появится вакцина, мы вас сразу же будем обзванивать и приглашать повторно. Когда появилась вакцина на данную возрастную группу, мы обзвонили их, пригласили, рассказали, что можно ожидать от вакцинации, какие преимущества ее. Наибольшую вагу зараз приділяється щепленню осіб у віці старше 65 років. Це вакцинація здійснюється на пунктах щеплення амбулаторних. Зараз відкрито в нас вже 204 пункти щеплення амбулаторні. Робляться від 30 до 80 щеплень за день на кожному пункті. Півмільйона доз вакцини CoronaVac мають прилетіти сьогодні ввечері в Україну. Це 1/4 від загальної кількості препарату, прописаних у контракті з компанією Sinovac. Про це повідомив міністр охорони здоров'я Максим Степанов. Нагадаємо, минулого тижня очільник МОЗ говорив, що нова партія ліків очікується на початку травня. Тож поставка буде на кілька днів раніше. Місто буде чистим і охайним. У Кам'янському наводять лад та ліквідують стихійні сміттєзвалища. Роботи проводить Департамент екології та природних ресурсів міської ради. Уже прибрали з прибудинкових територій 2,5 тисячі тонн сміття. Ліквідують звалища, вивозять непотріб. У Кам'янському продовжують боротися зі стихійними сміттєзвалищами. Комунальники кажуть, найчастіше це провина місцевих мешканців, які викидають будівельне або побутове сміття просто де заманеться. Звалища були біля отих гаражів, там де запорожені гаражі, завжди туди мешканці місцеві вивозили сміття, кидали з машин, це я бачила сама, що кидали з машин. І комунальні служби, видно, позбирали, бо сьогодні вранці ми їхали на машині на роботу, то я бачила, що комунальні служби вже з 8 утра працювали. Прибрали комунальники стихійне звалище і поблизу кладовища на вулиці Прикордонній. А ще наводять лад у віддалених районах міста. Зокрема, нині працюють на перехресті вулиць Лермонтова та Крилова. Ми продовжуємо приводити наш город в порядок після осінньо-зимнього періоду. Зараз займаємося ліквідацією стихійних свалок. Більшість цих свалок знаходиться або рядом з частним сектором, або в балках. Зараз ми вибираємо вже 19-ту свалку по счету за останній місяць. І вперед у нас ще порядка 50 свалок по просьбі наших жителів, які необхідно вбирати. У міськраді кажуть, щоб зробити Кам'янське ще більш комфортним для мешканців, зараз готують декілька проєктів з впорядкування території.
Сейчас готовятся проекты по очистке дренажного канала, который находится на левом берегу. Также есть в разработке проект по Ясиновой балке, где находятся химические отходы. И когда она переполняется, есть риск попадания этих химических отходов в Днепр. А также заложено финансирование на уборку стихийных звалищ. Загалом цьогоріч комунальники прибрали вже 2500 тонн сміття на стихійних звалищах. Анастасія Васильєва, Максим Алещенко, Сергій Суліма. Open News, телеканал «Відкритий». І ще одна новина з Кам'янського. Юні місцеві дзюдоїсти отримали автобус та сертифікати на новенькі кімоно. Подарунки вручив голова Федерації дзюдо Кам'янського Владислав Ніколаєв. Тепер діти зможуть їздити на змагання на власній автівці. Та вже незабаром вийдуть на татамі в новенькій екіпіровці. Тренери розраховують, це стане поштовхом до нових досягнень спортсменів. Подробиці далі в сюжеті. Бути непереможними на татамі та загартовувати силу духу навчає юних дзюдоїстів Василь Моспан. Вже понад 40 років поспіль він тренер із дзюдо. За цей час виховав 15 майстрів спорту. Тепер працює з молоддю і вірить, саме серед його нинішніх вихованців зростають спортивні легенди. У дитячо-юнацькій спортивній школі номер 4 Кам'янського тренуються понад 60 дзюдоїстів. Серед вихованців і Данило Вінніков. Хлопець почав тренуватися 10 років тому. Зараз уже має розряд кандидата у майстри спорту. Каже, рівняється на Георгія Зантарая, тому щодня вдосконалює свою майстерність. От одного спортсмена взяти одну характеристику, а другого – другу. І так, хто-то технічно краще, хто-то фізично, хто-то тактично краще. Щоб юні спортсмени мали усе необхідне для тренувань, Федерація дзюдо Кам'янського оновлює базу для занять. А от цього разу голова міської федерації Владислав Ніколаєв вручив дзюдоїстам 50 сертифікатів на нові кімоно. Ремонтуються спортзали, проводяться турніри, соревновання, награждаються дітки. Тобто максимально підтримується і інтерес у дітей для того, щоб вони ходили на тренування і могли реалізовувати себе. Окрім того, у юних спортсменів з'явився і власний мікроавтобус. На ньому тепер зможуть їздити на змагання. Машина розрахована на 18 пасажирів. Раніше транспорт доводилося наймати. Це було незручно, кажуть тренери. Але зараз інша річ. Оцінити переваги діти зможуть вже найближчим часом. Федерація дзюдо міста Кам'янське дарить в голові Владислава Васильевича, дарить вам транспорт для дітей, для вас, для того, щоб ви могли передвигатися, щоб було це удобно, щоб це було комфортно, щоб діти не їздили в общественном транспорті, не їздили там на поїздах. Подарунок діти роздивилися та схвалили. Це не останнє заохочення для малечі, запевняють у федерації. Щоб тренування були корисними та цікавими, влітку планують організувати спортивний табір. Буде дневний лагер, тобто вони будуть утром привозити їх на автобусі, який ми приобрели, і вечором їх будуть забирати. Это будет до конца лета, мы будем этим как бы заниматься. То есть лагерь будет находиться здесь тоже в городе Кам'янському. Зараз у Федерації дзюдо Кам'янського пишаються двома спортсменами, які нещодавно здобули перемогу на чемпіонаті України. Однак розраховують, у 2021-му у їхній скарбниці медалей побільше. Карантинні обмеження, переконані тренери, не завадять спортсменам вдосконалювати майстерність, а отже, нові перемоги згодом будуть обов'язково. Юлія Демченко, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий». Такою була остання новина на цю годину. Нагадую, що сьогодні, 30 квітня, у християн східного обряду Страсна або Велика П'ятниця. Тож бажаю, щоб день був легким та продуктивним. А я з вами прощаюся. Більше новин ви можете прочитати на нашому сайті opentv.media. Не забувайте про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Залишайтеся з відкритим і нехай день йде як по нотах.